Минулого опалювального сезону люди сповна відчули на собі негативний вплив від використання котельнями міста альтернативних видів палива, зокрема торфу, кажуть тернополяни. Я попри котельню кожен день осінньо-весняний період вожу дитину до школи. І в грудні місяці, якщо я не помиляюсь, в кінці листопада була ситуація, коли було відчутно чад. І така ситуація, на жаль, вона була не тільки на вулиці Просвіти. Ми спілкувалися з мешканцями, які живуть біля інших котелень, яких експлуатувалися протягом цього сезону. Тобто була аналогічна ситуація. Перше, це шумове забруднення, яке пов'язане із вихлопом газів, які виходять з труби димової, так само і з процедурою розвантажування машин, які підвозять торф. Все це супроводжується шумом, який несприятливо, який, ну, по оцінках чисто таких органолептичних, перевищує можливі допустимі концентрації, створює дискомфорт для мешканців, які живуть в районі цих котелень. Наразі процес переходу підприємства теплових мереж на додаткові види палива триває. З початком нового опалювального сезону планують запустити ще одну, вже сьому котельню. У міській раді кажуть, що це вимушений крок, який допоможе вивести теплокомуненерго з кризи. Це не означає заміщення одного виду палива іншим, це означає, що на даній конкретній котельні, на якій є технічна можливість, ми плануємо залучати різними методами фінансові ресурси для будівництва джерел для будівництва котельних агрегатів, які з різних видів палива, крім газу природнього, будуть нам дозволяти виробляти теплову енергію. За словами екологів, процес переведення котелень на альтернативне паливо відбувається з порушенням встановлених норм. До того ж, підприємство теплових мереж не виконує приписів Державної екологічної інспекції. Ми з міського боку ще за результатами останньої перевірки звернулися до того ж окружного адміністративного суду, щоб забезпечити з позовними вимогами щодо заборони здійснення реалізації проєктів і рішень щодо влаштування котелень на торфяній крихті без позитивного висновку Державної екологічної експертизи. Б'ють на сполох і місцеві науковці. Кажуть, якщо не подбати про систему очищення, шкідливі викиди негативно впливатимуть на здоров'я тернополян. В першу чергу будуть страждати люди, які хворіють на серцево-судинні хвороби, зрозуміло, будуть проблеми з органами дихання, ну і зрозуміло, хто, скажімо, хворіє алергічними захворюваннями, це також може мати свої наслідки. Представники підприємства «Промгазтехнологія», яке, власне, і займається переобладнанням котелень, запевняють, що шкідливий вплив на довкілля буде максимально мінімізовано. Проте факт залишається фактом. Поки що котельні не можуть працювати на торфі. На даний час ми констатуємо, говоримо, що даний суб'єкт господарювання не має права здійснювати викиди в атмосферне повітря і реалізувати проекти до того моменту, поки не отримає позитивний висновок Державної екологічної експертизи і дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Наскільки я знаю, десь до управління екології та природних ресурсів зверталося місто теплокомуненерго за видачі дозволу, видачі такого документу, йому поки що відмовлено.